Надскладні операції з пересадки органів та унікальні методи лікування поранених. В умовах війни українські лікарі здійснюють справжні подвиги в прифронтових шпиталях, рятують поранених і у тилу. І водночас розвивають передові напрями світової медицини, зокрема серцеву трансплантологію. Про те, як люди фактично витягають з того світу, лікарі Інституту судинно-серцевої хірургії імені Амосова, дивіться далі в сюжеті Романа Барашева. Прилетіла снаряд, касетка, шрапнелі, які відкриваються в небі і розкрить голки. І попало мені, тобто залетіло прямо вище броніка, зайшло через грудь і, ну, і дійшло до спинного мозку. Відібрало одразу кінцівку. Привіт, Максе. Доброго дня. Як справи? Добре. Потроху починаю ходити. Ніжка почала працювати. Зігни коліно. Пробуй зігнути. Зігнути тяжко. Звідки тебе забрали, Максим? З Куп'янська? Так, да, з Куп'янська. Максиму 27 років. На службі з січня 2023 року. Боронив Україну на Куп'янському напрямку. Отримав поранення. Залетіла флешета. Отака от. Це є частина касетного чи бомби, чи снаряду. Харків'яни прооперували, вони дістали цю флешету з хребця. Тоді прийняли рішення, що його транспортувати в інститут Амосова. Везли лікувати поранення, але згодом з'ясувалося, що ворожа касета спричинила ще більше лихо. Масивні тромби в венах нижніх кінцівок. Ось як виглядають ці тромби, які хірург дістає з легеневої артерії. Це все те, що перекриває повністю легеневі артерії. І, в принципі, ми успішно прооперували його, забрали тромби. Були масивні тромби. Якщо б це сталося навіть в Куп'янську, він би просто загинув. Три тижні тому директор Інституту Амосова відвідав госпіталі та мобільні військово-медичні центри у прифронтових районах на сході України. Це, бачите, тут інфекційний центр. 8 ракет на території лікарні залетіло. А це ми в госпіталі. Я ж був в 2014 році в медичних цих закладах. Дві великі різниці. Супер, зараз все є в них фактично. Інститут Амосова на постійному контакті з прифронтовими медиками. Сюди везуть бійців з серцевими проблемами. На столі у кардіохірурга колекція уламків, що витягли з сердець військових і цивільних. Це розробка якраз спільно з харківським цим госпіталем. Ось вони. Цими магнітами ми дістаємо із серця. Уламки металічні. Загалом за рік в інституті Амосова роблять понад 8 тисяч операцій пацієнтам з серцево-судинними захворюваннями. Лікарям вдається розвивати і передові напрямки медицини, зокрема серцеву трансплантологію. Виконано на сьогоднішній день 11 таких оперативних втручань. Із них 3 виконано в цьому році. Кожен українець може зареєструвати заяву згоду на посмертне донорство. Також таку згоду можуть дати родичі людини, у якої встановлено смерть мозку. Втім, поки що небагато українців виявили таке бажання. Тисяча, можливо, навіть і більше таких потреб. Але насправді трансплантації виконуються значно менше. І справа якраз у кількості донорського матеріалу. Я був дуже здивований, тому що багато трансплантацій в Індії. Я кажу, а як вам вдалося так рішуче піти? Каже, ви знаєте, в нас зібралося духовенство і прийняли рішення, що вони допомагають медикам і суспільству для того, щоб люди розуміли, що донор – це нормально, і донор це почесно, донор продовжує життя людині. Після цього у них пішов вверх кількість цих трансплантацій серця. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, 80% пацієнтів після трансплантації серця живуть 5 і більше років, 60% тричі довше. Втім, лікарі наголошують, трансплантація не панацея. Абсолютним протипоказом. Коли серце старшої людини пересаджують дітям. Тому що якщо 50-річної людини серце пересаджувати, то це воно вже десь
відсотків на 50 має бути вже вироблено. Жіноче серце не бажано пересаджувати чоловікам. Основне – це ускладнення, яке чекає. Це в зв'язку з тим, що імунітет ми понижуємо. Це, в першу чергу, інфекція. Будь-яка інфекційне захворювання може бути фатальна. До речі, і перший пацієнт, якому пересадили були серце, це Вашканський в Кейптауні, він помер не від якихось ускладнень, а саме від пневмонії. В Україні за пересадку органів також беруться все більше і більше клінік. Скажу чесно, що на сьогоднішній день, так як такого реєстра по вивченню результатів немає. Що відбувається в інших центрах? Ні ми не маємо інформації, ні суспільство не має. Ну, це не є добре, тому що треба знати, хто які результати має, і в залежності від цього і заключати з ними ці договори. Затверджений державою тариф за пересадку серця – 2 мільйони гривень. І вкрай важливо, щоб в умовах війни ці гроші не йшли в нікуди. Адже тих, кому потрібні серйозні операції, лише більше. Роман Барашев, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».